кулуарах. Добрий день. Я це мала і на увазі. Все супер. Пустіть в діджитал. Всім привіт! Мене звати Анна Тулєва, я ведуча влогів про Євробачення. Це наш новий влог про дитяче Євробачення, саме про запис номерів наших фіналістів на нацвідбір. Тому дивіться далі, ми поспілкувалися з усіма і бажаю вам гарного перегляду! Підготовка до виступів фіналістів нацвідбору на дитяче Євробачення 2023 відбувається в дуже класній організації, тому що ми зараз бачимо статистів, тобто статистку, яка відпрацьовує всі номери і технічні прогони, і це відбувається так, як на загальному дитячому Євробаченні і як на дорослому Євробаченні. Розкажи про концепцію твого номеру. Мій номер про те, що найголовніше в цьому всесвіті – це життя. І це наш заповіт. Життя в гармонії один з одним. Зараз ми це усвідомлюємо як ніколи, тому ми повинні берегти і цінувати один одного. Я надію, що мені хватить. Ні, все хорошо. Красива, це буде клас. Дякую. Герман, розкажи нам про підготовку до запису цих прекрасних виступів п'ятьох фіналістів. Ну, слухай, в нас були дуже короткі строки, тому що було багато нових конкурсних пісень, які писала Світлана, саме у нас в трьох з п'ятьох фіналістів авторський контент. Тому якби на підготовку номерів в нас було достатньо такі стислі терміни, але в нас дуже класна команда, тому ми з усім впорались. Мені здається, що це буде історичний нацвідбір на дитяче Євробачення, тому що такої підготовки номерів, дітей, написання пісень ще не було ніколи в історії, тому я думаю, що наступного року всі діти, які сумнівалися, можливо, йти чи не йти, чи є своя пісня, чи нема своєї пісні, ви повинні всі відкинути свої сумніви. Якщо ви знаєте, що ви крутий вокаліст, крутий перформер, артист, то подавайтесь наступного року на дитяче Євробачення, на нацвідбір, тому що цього року це в нас було прям реаліті-шоу. Ми багато, багато зйомок робили з дітками. Світлана писала для тих діток, яких не було своїх авторських пісень, хіти, з якими вони зможуть представити Україну, якщо виграють. І номери, рівень підготовки номерів цього року на дитячий нацвідбір нічим не поступається дорослому Євробаченню, на дорослому нацвідбору. Це вперше в історії саме перформанси, тому що, ну, якщо хтось слідкує серед єврофанів, завжди були такі достатньо скромні постановки, а цього року ми прям розвернулись, такий міні-Ліверпуль. Чи можеш ти порівняти от саме про Ліверпуль, підготовку там? І підготовку дитячого нацвідбору. Тому що, як на мене, це дійсно вперше в історії дитячого Євробачення стільки було зйомок. Якщо хтось там сміється, тобі в навушники. Так, це режисер ПТС, це голос із ніоткуда. Хороша радіостанція. Це трошки різний все одно масштаб, але доросле на Євробачення ми готували більше, ніж півроку з цією командою, з британською командою разом. А тут у нас було 2 місяці на весь нацвідбір. Але ж, як то кажуть, доброго вечора, ми з України, тому, в принципі, нас нічим не злякаєш. Як тобі приходили ці ідеї номерів саме? Вже цікаво. Ну як, в активному творчому процесі. Пустіть в діджитал. Дивіться, нацвідбір. Суспільна культура! Євробачення Україна! Розкажи нам, де ти брав натхнення для створення танців для наших дітей?
Друзі, ну, по-перше, я дуже радий, що в цьому році мені випала така честь попрацювати з найталановитішими дітьми України в цьому році, можна так сказати, так? І де я брав натхнення? Я просто дивився на кожного з них і, судячи з їх можливостей, з їх рухів, амплітуди, настрою, енергії, запалу, пісні, дуже гарні пісні, дякую Світлані Тарабаровій за такі чудові пісні, композиції, і так ось вимальовувалось крок за кроком хореографія, вимальовувалось малюнки і образ для кожного учасника. Як тобі працювалося з дітьми? У нас абсолютно тотальна любов один до одного. Вони віднеслися до мене, як можна сказати, до наставника з рухів, наставника з пластики, наставника з образу. Я дуже вдячний другому режисеру Олі Танцюрі, яка була зі мною теж присутня на репетиціях і готувала діточок до емоційного наповнення номерів. Тобто ми займалися і хореографічним, і емоційним наповненням. Дякую Герману за те, що він коригував всі наші моменти, всі наші рухи. І я вважаю, що вийшло дуже чудово. А чи не було такого, що, наприклад, приходили батьки на репетицію і казали, ну отут я хотів би, чи хотіла б, щоб моя дитина робила оте? Звичайно, для кожних батьків дитини, її дитина найкраща, найталановитіша. Це особистість, яка має бути першою у всьому. Але з батьками теж у нас склалися дуже гарні стосунки. Вони все розуміли, не лізли в процес постановчий та підтримували дуже таку френдлі атмосферу. Добрий день. Привіт. Кажеш, що тут сьогодні в одній зірки день народження? І це не Світлана Тарабарова? Не знаю, даже не знаю. Даже не знаєш? Не знаєш в кого? В мене. А, з ним народження! Щастя, здоров'я! Як ти себе зараз почуваєш? Дуже класно, в мене дуже класний настрій і мені дуже подобається мій мейк та зачіска, я просто в захваті. Ну, взагалі, моя пісня про дуже сильну та непохитну дівчину, якій надломили крило, але вона з кожним днем стає сильнішою і все поборе. Дівчина – це наша Україна. І я хочу донести людям, передати свою пісню, і я маю надію, що вони це все відчують і в мене все вийде. Я також маю цю надію, люди, відчуйте, нехай все вийде. Який тобі сьогодні настрій взагалі? Твоє день народження, і ти маєш це працювати трохи. Ну, що думаєш про це? Ну, це ж класно. Чого це? Як? Добре, я зрозуміла, що це класно і круто, ти мені зараз класно, круто, от класно і круто. Чи так само класно і круто було з Германом працювати тобі? Так, да, він дуже крутий і він спец своєї справи, тому з ним круто працювати. Добре. Ну що, побачимо твій виступ, поспілкуємося знову. Я бажаю тобі удачі, вітаю тебе з днем народження. Дякую. І в честь цього співаємо пісню Павла Зіброва. Незважаючи на походження, є у кожного день народження. День народження є у кожного, незважаючи ні на що. Тому вітаю тебе з днем народження. Дякую за увагу. Дякую. Пиши. Кажи, добрий день, отак і кажи. З повним роком. Давай, кажи. Добрий день. Як підготовка? Все добре. Ти готова виступати? Так. Скільки тобі ще залишається часу? Ти встигнеш доїсти? Встигну. Як настрій? Супер. Познайом нас зі своїми друзями. Так. Що так? Познайом? Так. Варя. Да. Варя. Аня. Вероніка. Познайомила. І ще є Василіса. В гримерці вона. А це хто? Балет мій. Готові? Да. Да. No. Як настрій? Хорошо. Кайф. Там людина. Квітка, квітка!
З вами була Настя. До побачення. Вона вже знімає, да? Чи ще ні? Знімаєте? Power, power, па-па-па-па. У мене настрій супер-пупер класний. Ти заплуталась. Там є одна прикольна штучка, що в нас спочатку ми співаємо, два трикутника, ми по ньому ходимо, і там є заключницький момент, коли ми співаємо, дуже сильна частина, і ми співаємо, і вилітає птах Фенікс. Це, типу, ми співаємо цим своїм співом, розбили той трикутник, ну, типу, і в тому трикутнику сидів той Фенікс, і ми його випустили. Концепція номеру така, що три дівчини-воїна готові битися далі. Вони воїни світла, які йдуть наперекор всьому. Тобто цей трикутник, це як об'єднує їх трьох, поєднує. А Фенікс – це як їхній внутрішній стан. Що ти хотіла? Я це мала і на увазі. Ми так це і зрозуміли. Дякую. І ні, у нас на костюмі геометричні фігури, і в кожного вони різні. Ти нервуєш? Ну, чесно, не дуже. Ну, взагалі, так як і завжди. Завжди. Ні. Ну, це адреналін, як моя мама каже. Можливо, трошки. Ні, я не нервую, тому що я кайфую на сцені. Євробачення – це щоб кайфувати і дарувати людям ту любов, ту силу, про яку ми якраз і співаємо. Чому ти в зима холодно? Що не так? Чого одіяло знаєте, на тобі? Я думаю, як можна в 40 градусів надіти куртку? Ну, серйозно, ну це як взагалі? Ось так, ось. Ну, шорти, да, в принципі, нормально. До речі, я читала сьогодні, є новина про те, що сьогодні найспекотніший день за всіма рекордами, тому я тебе вітаю, ти та людина, яка в курці, в найспекотніший день. Я щось виграв? Температура. Ми просто почали жартувати з твого костюму, що це... Та це було дві хвилини тому. Що це? По-перше, це мій панал шкільний, і я його перетворив в сховище для навушників. Просто я недавно тільки знав, що ми будемо співати в навушниках. Ну, якби не в навушниках, а в інейри. Да, інейри. Ну, це по факту самі навушники, а інейр – це те, що чіпляється ззаді. Ось. І я купив собі навушники, тому я хотів попадуватися. Розкажи, в тебе є підтанцьовка? Як так. Це правильно? Танцюристи в номері. Ну, так, його називають балети, але вони не танцюють балет. Дякую, що підказав, бо я, якби, знаєш, в цих музичних справах трошки так погано розбираюся. І це твої друзі чи просто так, це? До речі, я в шоці, тому що в моєму житті дуже мало було, ну, не знаю, може мені так просто не повезло, дуже мало було там нормальних друзів, у мене були подруги тільки. І ці хлопці, вони дуже класні. Привіт Яша і привіт Денис. До речі, його теж звати Денис. Денис. Да. І я скажу, що я з ними дуже подружився, вони дуже класні. Вам привіт. Можемо зробити шоу «Шалене інтерв'ю». І ще передаю... О, вітаю, це наш департамент танцю. Доброго дня, департамент артистів, як справи? Вітаю, передаю слово нашому танцюристу Яну. Від слів департаменту артистів в нас все нормально. Як говорити? Ну, це можна подкасти записувати і будете слухати. Але голосуйте, друзі. І всім бажаю удачі, я побіжав працювати. Дуже зайнята людина. Слава Україні! Героям слава! І чи все тобі вдалося? Як ти думаєш? Все супер. Ви побачите. Все дуже класно. Побачимо. Бажаю вам удачі, успіху, всього найкращого. Нехай все вийде, хай все вдасться, так як ти того хочеш. Ще раз вітаємо тебе з днем народження. І Настуня, я бажаю тобі успіху. Давай подивимось, що там буде далі. Який дубль ти обереш? Пішли.
bringing it back. Frozen. Ну, розповідають твої враження, емоції після виступу. Все супер. Моя пісня просто бомбічна, вона неймовірна і неймовірно потужна, тому я впевнена, що вам сподобається Universe. Мені здається, ти трошки так нервувала, хвилювалась. Як ти з цим впоралась? Хвилювання перед сценою – це завжди нормально. І коли ти хвилюєшся, ти відчуваєш ці емоції, ти жива людина, тому хвилювання – це невід'ємна частина. А коли вийшла на сцену, я повністю понурилася в пісню, відчула весь цей вайб і все хвилювання улетіло. Емоції прикольні. Я думаю, що все було добре. Сильна дівчина, думаю, що все було добре. Чи все вдалося так, як ти хотіла? По високим нотам так. Думаю, так. Все класно. Які емоції після виступу? Дуже класно. І наскільки дуже класно? Дуже класно. Емоції, знаєте, це дуже дивні емоції, у мене таких ніколи не було, але мій виступ настільки неймовірний. Що я думаю, ви будете в шоці. Ні, я не думаю, я впевнений, що ви будете в шоці, це просто факт. Ось. Ну, ми просто кайфанули, це дуже круто. Бомба, це просто взрив. Чи все вдалося так, як ви того хотіли? Так. Навіть більше. Просто навіть краще, чим ми хотіли. Чи знаєш ти пісні Альони, Джері Хейл і Ігоря Кондратюка? Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Молодець, браво, браво, браво. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски. На зорі, де читала баба казки, де цінні любові, не заслуги і поразки. Козацькому роду нема переводу. Ну, це в принципі. Я знаю пісню, або все слів не знаю. Але я слухаю. В неї дуже прикольні пісні. Вона дуже багато, якийсь час дуже багато пісень писала. Дякую, що забрав мене мікрофон. Да. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Браво! Чого тут ніхто не хлопає? Хлопайте. Давай, раз, два, три. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу. А як тобі співпрацювалося з Германом? Я неймовірно щаслива, що мені пощастилося працювати з такою дивовижною командою професіоналів. І я дуже щаслива, що в мене є така можливість, і що сьогодні і за весь цей час я працювала з такими професіоналами. Як вам чути взагалі ваші творіння на сцені? Насправді сьогодні дуже стресовий день. Я і плакала, і хвилювалась, і була злою 3 секунди. Потім попустила мене. Дитячий конкурс – це стрес. Мені чути творіння, я пишаюся. Пісні неймовірно круті. Це хіттяри. Я можу сказати відверто, і нехай хтось закидає мене камінням, але це форматні, класні пісні для Євробачення. І це треба завжди тримати як орієнтир. Це ж конкурс пісні, насправді. Я з вами повністю. Не тільки пісня, але пісня має, щоб всі підспівували. І я от дивилася, навіть команда підспівує всі пісні. Це важливо. Підспівує, це правда, я з вами повністю погоджуюсь. Так. Чи не думає Світлана Тарабарова колись відправити своїх дітей на дитяче Євробачення? Ні. Хоча, можливо, вони самостійно вирішать це.
Але я як мама, я цього не витримую. Це конкуренція за кулісами. Якщо ви думаєте, що її немає, вона є. Секрет від Світлани Тарабарової. Батьки хвилюються більше, ніж діти. Ну, тобто, це жорстоко. Отак, отак, отакі от побажання. А чи все вдалося так, як ви то бачили у своїй уяві, можливо, в мріях? Чи все вийшло? Все вийшло ще крутіше, ніж я мріяла, завдяки команді, завдяки Герману, Оксані, Тані, всій команді Суспільного, тому що я такого нацвідбору ще не бачила. Дитячого і дорослого. Це якість, фірма, це рівень. Це рівень, це дуже класний рівень, тому я пишаюся, що я є маленькою частинкою такої класної команди. Маленька частинка, нічого собі, зробила нам музику, тут пісні написала, дітей підтримує, каже, маленька частина, от скромність – це ваше все. Розкажіть нам, як ви підтримували дітей сьогодні? Я казала, що вони найкращі, казала їх, підсилювала їх сильніші сторони, ні в якому разі не казала, що щось не так, ні. Я навіть забороняю мамам казати, що щось не так, бо деякі діти готові чути правду, а деякі не готові. Деякі, яким скажеш, що щось погано, вони ламаються. Дітей не можна ламати, дітей можна тільки любити. І як тільки ти хвалиш дитину, вона розкривається ще більше. Просто треба знаходити правильні слова. Правильні слова. Тут психологи всі за кадром, якщо чесно. Ось така вона мудрість. Я вам дуже вдячна, що дуже ви витримали вдячна. Цей день. Mm-hmm. Ваша маленька донечка. Ми це все була бачили, з нами. Це все було на наших очах. Тому сподіваюся, що все вийде і в нас, і в вас, і всього доброго вам, і нам, і всім. Таким був день запису виступів наших фіналістів на нацвідбір на дитяче Євробачення 2023. Вже вся команда хоче додому трошечки перепочити і відпочити, а я сподіваюся, що ви відпочили, коли дивились цей влог і що він вам сподобався. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і ми завжди з вами будемо розповідати вам про дитяче Євробачення і про доросле, тому підписуйтесь на Євробачення Україна. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.